У селі Шевченкове Одеської області кількість хворих на кір зросла до 48. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. До лікарні забрали лише двох маленьких пацієнтів. У цих недуга спровокувала пневмонію. Решту лікують удома під наглядом медиків. Їхні батьки, члени релігійної громади, категорично відмовляються відправляти дітей у лікарню. Раніше так само через релігійні переконання вони не зробили малюкам щеплення, тому і стався спалах захворювання, вважають лікарі. У селі на 3 тижні зачинили школи та дитсадки. Там произошел занос инфекции. Приехали семья с больным ребенком, которые потом они были на собрании, где было более 300 человек всего поселка, в том числе все дети. И после этого вот пошла заболеваемость.